У центрі міста стрілянина. Правопорушники затримані та ліквідовані. Але ніхто не постраждав, бо знешкодження зловмисників – показове. Подібне дійство було приурочене до Дня прикордонника України. Окрім цього, українські військові показали майстерність рукопашного бою. Свої овації зібрали і вірні друзі та помічники військовослужбовців, а саме службові собаки. Окрім всього, прикордонна служба ознайомила всіх охочих зі своїм спорядженням. Це перила тепловізійного спорядження для виявлення живої сили, автомобільної техніки. В холодне время суток, ночі і в день. Допомагає? Допомагає дуже. Далі, якщо за кустами сховався порушник, в кущах його видно теплий слід. Круто. Після побаченого та почутого слова взяла влада області, а саме заступник голови ОДА Ярослав Лагута. Робота прикордонника, вона як повітря. Ми в повсякденному житті її не помічаємо і не відчуваємо. І коли ми цього не бачимо, це говорить про те, що прикордонники працюють і несуть свою службу на відмінно. Прикордонники дійсно працюють, а зважаючи на ситуацію в Україні, за останні 2 роки у військових вистачало роботи та можливостей показати свою мужність і патріотизм. Ми не дали окупантам захопити нашу країну. Кожного дня, кожної години, кожної миті ви демонструєте мужність і героїзм, відвагу та самопожертву, відчайдушність і бойове братерство, віддаючи найдорожче своє життя. Далі за вірну службу Україні та особисті досягнення у важкій праці близько 20 прикордонників були нагороджені відзнаками. Наказ голови Державної прикордонної служби 19 травня 424 про нагородження відомчими заохочуваними відзнаками. З нагоди Дня прикордонника. День прикордонника України святкується 28 травня з 1992 року. Андрій Іванюк, Олександр Гордієнко, телеканал СК1.